Владу Пшебильську, авторка-виконавиця «Місто Київ», вихованка Дениса Кочержука. Отже, Влада Пшебильська. Друзі, вітаю вас зі святом! І з радістю дарую свою авторську пісню «Меседж тобі». Почну тижневий марафон. Десь в інстаграмі викладу пораду, що робити, як вімкнути мікрофон. Ти як завжди прочитаєш, ти полетиш і чекаєш. Ти як завжди прочитаєш, ти полетиш і чекаєш. Новий погляд, наше життя, діями твої суси. А ти розкажи мені новий світ, ти покажи, що ти знаєш простий новий погляд, наше життя, діями твої.